Ми приїхали до десантників 25-ї бригади і зовсім випадково дорогою до хлопців зустріли Люцика. Він позаштатний психолог десантників. Це наш бойовий товариш з позивним «Люцифер», скорочено «Люцик». Виконує функцію нашого ротного психолога, розряджає обстановку. Хлопці приїжджають з нуля, бачать оцю усміхнену морду, яка їх облизує, зустрічає. До незнайомих людей Люцик ставиться насторожено, але до людей у військовій формі вже звикнув та сприймає за своїх. Знімальна група військового телебачення відразу потоваришувала з бойовим собакою. Розкажіть про його характер, який він у вас? Веселий, хитрий, містами хитрий, веселий, він ще молодий. Покинутого Люцика десантники врятували восени минулого року під час штурму селища у напрямку Кремінної. Хлопці розповідають, що песик виріс разом з ними та вже став повноцінним другом підрозділу. Головний обов'язок Люцика – піднімати настрій бійцям, а в майбутньому – допомагати бойовому медику. А як саме він буде допомагати медику? Буде супроводжувати, можливо. Можливо, начепимо на нього якісь медикаменти. Ну що таке, бика він не потягне, бо це ж таки собака. Ну, хоча, ймовірно, може будемо і використовувати, щоб підносив десь щось. А як це буде відбуватися? Він буде за аптечкою? Є такі просто собачі свістки, які видають звук, і вони реагують на ультразвук, і воно біжить. Ми вже таке пробували, він бігає, чує, ну, то есть це як би... Ну, це ще в процесі, це в нас ще задумки, як воно буде насправді, що воно з цього вийде, хто його знає. Поки він, ми його використовуємо як нашого психолога, він піднімає хлопцям настрій, бавимося з ним. Незважаючи на грайливість, військова дисципліна Люциферу знайома. Рядишком тут сядь, рядишком, давай. Стой, іди сюди, сідай, попай. Допомагає якось на бойових позиціях вам? На бойових, на самих ми його не беремо, тому що він ще молодий, не боїться вже вибухів, може бігти під обстріли, його нічого не лякає, бо він вже привичний до цього. Ну а так ми його тренуємо, навчаємо. Люцик майже постійно знаходиться поруч з бійцями та зі своїми обов'язками справляється на відмінно.